Відтак, дозволяється приймати відвідувачів у закладах культури та проводити публічні, наукові, освітні та професійні заходи за наповненості до 50% місць, розміщення з вільним місцем поруч, спереду та позаду, у залі або з розрахунку одна людина на 5 квадратних метрів. Раніше було заборонено проведення у розважальних закладах та закладах харчування, святкових заходів, банкетів, майстер-класів, публічних подій. Також було заборонено приймати відвідувачів у музеях та на виставках у галереях, якщо в залах присутні більше однієї особи на 10 квадратних метрів. Крім того, заборонялося проводити масові культурні заходи, зокрема концерти, спортивні, соціальні, рекламні та інші заходи, якщо в них бере участь понад 20 осіб та недотримана дистанція у 1,5 метри між учасниками. 2020 рік викликів як для культури, так і для інших сфер, але саме креативна індустрія, туризм та готельно-ресторанний бізнес понесли найбільші збитки через коронавірус. Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко зазначив, до ключових проблем належить і недостатній рівень заробітної плати. У сфері мистецтва і розваг вона на 11% менше, ніж по країні, а у бібліотеках та музеях на 27% менше. Змінити такий показник у сторону здорової рівності з іншими галузями – пріоритет на 2021 рік. А ми розуміємо, що в креативній економіці знаходиться 4% населення країни, там працює, які генерують 4% ВВП. За нашими підрахунками, незважаючи на те, що сфера частково тінізована, щонайменше вона впала в половину минулого року. У Полтавській обласній філармонії планують відновити виступи, уже готують концертну програму. Перший виступ камерного оркестру провели у Ляльковому театрі 9 лютого. Всі заходи будуть нас проводитися з дотриманням всіх протиепідемічних норм, карантинних норм, це і обов'язкове вимірення температури, і так як вчора хто був на концерті, обов'язково всі в масках, обов'язково розсадка в залежності від того, як нам рекомендують Міністерство охорони здоров'я. Це через місце, або якщо два місця зайнято, два пустих, повинно бути в шахматному порядку. Тобто це ми неухильно дотримуємося, і порушень абсолютно ніяких немає. Глядачі і слухачі адекватно і з розумінням це сприймають. Олег Тищик зазначає, артисти дуже скучили за глядачем і раді, що знову є можливість радувати своїми виступами на сцені. Люди заскучили, коли вони дзвонять і питають на довідкову лінію нашу до адміністраторів, що це за концерт, яка програма буде. Ну, ясно, що вони хочуть. Деякі люди купили зразу на 3 концерти квитки. Зразу. Тому що люди скучають, їм не вистачає цього. Тож наступний концерт планують провести уже 14 лютого. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».